рамках візиту на Закарпаття до Ужгородської загальноосвітньої школи номер 4 зі словацькою та українською мовами навчання завітала міністр освіти і науки України Лілія Гриневич. Чиновниця відвідала заняття учнів різних вікових груп, поспілкувалася зі старшокласниками та викладачами. У нас люди розуміють 3-4 мови. Вони розмовляють на 3-4 мовах, якщо ви зустрінете в будь-якому Ужгородці або з Ужгородського району. Дуже багато. Скажіть, будь ласка, а ви в початковій школі навчалися словацькою мовою? А в 5 класі починали навчатись українською? А це було складно? Це ви пам'ятаєте, як ви переключалися з словацької на українську? А хто вдома розмовляє словацькою? Перші 4 класи я вчилася тут. Іноді, коли ми розмовляємо з родичами із Словакії, ми іноді спілкуємося з ними на словацькій мові. Успіхів вам! Всього найкращого! Також міністр побувала на інтерактивному занятті про мед та бджолярство для дітей початкової школи. Мед був вельми дорогий, так же опатрення з ним. Це те, що ми якраз впроваджуємо в нову українську школу, щоб всі вчителі застосовували саме такі методики, коли діти можуть руками безпосередньо отримувати досвід і вчити. Основною темою заходів та зустрічей за участю гостей зі столиці стала імплементація закону про освіту в частині статті про мову. За підсумками ж відвідин школи міністр резюмувала – реформі таки бути, однак із ґрунтовним урахуванням потреб нацменшин. Різні національні громади мають різні потреби, тому що при цьому нам треба враховувати приналежність до певної мовної групи, тому що, наприклад, для національних громад з мовної групи, до якої належить українська мова, значно легше адаптуватися до навчання українською мовою, значно легше вивчати українську мову і вивчати частину предметів українською мовою. Я сьогодні закликала освітян, науковців до співпраці над новими програмами навчання української мови в школах для національних меншин, для оновлення методик навчання, для оновлення підручників. Я хочу підтвердити наше зобов'язання України дотримуватися всіх наших міжнародних документів і угод, в яких ми гарантували право національних меншин мати можливість навчатися мовою або вивчати мову на різних ступенях навчання. Це може бути в різних обсягах, але це має бути в такий спосіб, який гарантує також дітям оволодіння державною мовою. Тому ми це мусимо міняти. Просто в який спосіб міняти, скільки предметів, скільки годин – це освітянське питання, яке ми маємо вирішити разом з освітянами і разом з науковцями, запропонувати потім це політикам Верховній Раді України, які повинні відповідно прийняти закон про загальну середню освіту. Окрім того, міністр із аналогічною поїздкою відвідає місто Берегово, де зустрінеться із освітянами міста та району.